Мої вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Співрозмовником наших телеглядачів сьогодні буде президент України Петро Порошенко. Дякую, пане президенте, за те, що прийняли наше запрошення. Це для нас насправді велика честь. Ну і, власне, цими днями ми відзначаємо 80 років Карпатської України. Знаємо всі добре про ті трагічні сторінки історії, які відбувались в маленькій державі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи здатна сучасна армія сьогодні захистити Україну в разі повноформатного нападу? Ну, по-перше, дуже дякую за запрошення. Я з величезним задоволенням завжди буваю в Ужгороді ще з 1983 року, коли я вперше, ледь-ледь познайомившись з моєю Мариною, мені тоді було 17 років, я приїхав, і ми гуляли тоді вулицями міста і закохалися в Ужгород. І я думаю, що це значною мірою сприялося, що ми закохалися один в одного. Ну, принаймні, я в неї точно закохався. Друге, що сьогодні дуже важливий день, бо вперше на державному рівні відзначається 80-річчя Карпатської Січі. І безумовно, що для мене, для багатьох людей, патріотів, для закарпатців ця подія величезного значення. Але я би дуже хотів, щоб про Карпатську Україну українці знали більше. Бо це є фактично перше зіткнення молодої української держави з нацистами. Це перше бойове зіткнення, які не мають абсолютно ніякої, аж ніяк не меншої важливості, ніж битва під Крутами і історичні битви, які не завжди увійшли в історію України. І тому так важливо, що сьогодні на нашій зустрічі, на цих роковинах було 10 тисяч людей, не тільки Закарпаття, це була Ташана, були учасники, родичі. Мені приємно було побачити свою колегу, члена моєї команди Іванну Климпуш-Цинцадзе, яка є внучкою, теж відомі герої були нагороджені посмертно, герої Карпатської Січі. Це має надзвичайно важливе значення для виховання патріотичного нашої молоді. Другі приклади, безумовно, є те, що демонструє зараз українське військо. І я, як президент, як Верховний Головнокомандувач, можу сказати, що країна пройшла за ці 5 років крок, на яким відстань, яку іншим країнам потребується століттями. Ми не просто відродили, ми не просто модернізували, ми створили нову українську армію, нове українське військо, яке було знищено, розграблено, розпродано, розтащено, причому не тільки техніка, не тільки запасні частини і комплектуючі, за безцінь, по ціні металолому. Розпродавалося військове містечко, розпродавалися військові шпиталі. І ми такими зустріли війну 14-го. І якби не добровольці, а День добровольця ми святкували 14 березня, я почав його в батальйоні Кульчицького, продовжив на фронті зустрічю з бійцями батальйонно тактичної групи, в яку входять бійці Азова. І це надзвичайно важливо, коли ти на власні очі бачиш, як змінилася армія, як змінилися її можливості, як змінився патріотизм, навченість, оснащеність. Я хочу заспокоїти всіх українців. Армія є моїм першим пріоритетом. Ми точно будемо продовжувати реформи, ми будемо рухатись в НАТО, бо НАТО – це є набагато більше оборонні можливості, де всі пліч-опліч, де один за всіх і всі за одного. Але українська армія сьогодні сама здатна за себе постояти, постояти за державу. І армія є гарантом нашого суверенітету, ані будь-які папірці. Армія є гарантом територіальної цілісності, армія є гарантом незалежності України і користується заслуженою шаною і довірою з боку українського народу. Ну, власне, ми бачимо, що за останні 5 років армія надзвичайно змінилась. Це говорить, це визнають всі. Що на міжнародному рівні, що пересічні закарпатці, пересічні українці у своєму спілкуванні. Чи варто зупинятися на досягнутому, чи буде поступ і надалі в розвитку нашої армії? Я можу сказати, що мною не реалізовано ще й 30% моєї програми по розбудові української армії, сектору оборони і безпеки. Це є і взаємозумісність з країнами НАТО, це є і повне оновлення зброї, систем радіоелектронної боротьби, систем протиповітряної оборони, відродження наших військово-морських сил, позиції, які дозволяють сьогодні ефективно діяти застосуванням сил спеціальних операцій, нові можливості десантно-штурмових військ, подивитися можливості
нашої гірсько-піхотної бригади, 128-ма Закарпатська. Можу сказати, що 4 бійця 128-ї бригади стали героями, на жаль, 2 посмертно. І комбригу Шапталі, і полковнику Зубановичу я вручав героїв особисто і зустрічав Шапталу після виводу бригади з Дебальцево. І в мене це все пройшло через серце, перед очима. І сьогодні я дав доручення, щоб ми прирівняли бійців десантно-штурмових військ до бійців гірсько-піхотних бригад. І сьогодні ми можемо сказати, що та 128-ма, яка була на фронті з 1 квітня, будуть отримувати не менше 24 тисяч гривень. 24 тисячі, коли ти на фронті. І це ми дуже наближаємося до того, що наш воїн має бути першим пріоритетом держави, добре замотивований, добре одягнутий, озброєний і є найкращим в світі. Це так і є. Пане президенте, Закарпаття – це область, що межує з 4 європейськими країнами. Не можу вас не запитати таке, коли закарпатці, врешті всі українці, будуть відчувати ті переваги, які мають жителі сусідніх країн? Скажімо, дороги, інфраструктура, боротьба з корупцією. Це багатьох людей цікавить питання, і тому не можу вас не запитати так. Всі кажуть, не я, а всі кажуть, всі наші міжнародні експерти, партнери, що ми за останні 4,5 роки пройшли відстань, яку набагато більшу, ніж за попередні 23. Для чого ми це робимо? Для того, щоб, перше, ми маємо будувати нову державу. І дуже велика ціна заплачена українцями за можливість будувати її. 2951 український воїн віддав своє життя для того, щоб ми зараз могли реформувати країну. Все, про що ви кажете, це критерії членства в Європейському Союзі. І саме тому я зареєстрував, і Верховна Рада підтримала президентський проєкт змін до Конституції щодо членства до ЄС і НАТО. ЄС – це верховенство права, ЄС – це демократія, ЄС – це справедливість суддівської влади, ЄС – це в тому числі і рівень життя. І коли мене питали, а яка ваша програма, я казав, угода про асоціацію з Євросоюзом. І безумовно, що ми досягли вже багато. Але аж ніяк не можна зупинятися на півдорогі. Ніяк не можна, щоб хтось перехопив і затягнув нас назад або в Російську імперію, або в Радянський Союз. Ми чітко знаємо, що і коли робити. У нас програма розписана буквально по дням, по годинам, хто, коли і як. Ми маємо найближчим часом завершити конкурс до антикорупційного суду. Мова йде це на дні, не на тижні. Ми маємо найближчим часом вже отримати перші підсумки нашої боротьби з бідністю, яка вже запущена і працює зараз. Думаю, що ми про це поговоримо. І на кожному з цих напрямків реформа нової української школи. Подивіться, зайдіть, подивіться. Цього ніколи в Україні не було. Реформа медицини. Як сьогодні б'ються лікарі за пацієнта, а грошове забезпечення лікарів зросло в 2-3 рази. Подивіться, сільська медицина для гірських населених пунктів Закарпаття – це є просто безальтернативна річ. Бо скільки ти по горах будеш вести ту бабцю для того, щоб надати їй необхідну хоча б діагноз поставити? А тут в сільській лабораторії, 21 лабораторію ми відкриваємо лише по Закарпатській області, через телемедицину, через широкополосний інтернет, через найпростіше діагностичне обладнання, уже через лічені платінові хвилини ти зможеш зв'язатися з лікарем районної лікарні, або з доцентом інституту в Ужгороді, або з професором в Києві. І це все відбувається на наших очах. І цього точно ніколи не було. І ми запустимо програму децентралізації. І дорог ми зараз будуємо стільки, скільки не будувалося за 25 років до того. І закарпатські дороги зараз будуть моїм першим пріоритетом. І все у нас буде добре. У нас є одне випробування. Ми його маємо пройти. І це випробування називається єдність. Бо я за останні 2 тижні був і на фронті, і на багатьох місцях по всій території України. І можу сказати, що завжди Україна страждала за відсутності єдності. В 1708 році, коли в Батурині, гетьманській столиці, були найжахливіші випробування, коли гетьман Мазепа бився разом з своїм союзником Карлом проти московського царя, саме полковники і старшини відкрили ці двері.
100 років тому, в 18-му році, коли за відсутності єдності керівництво України, замість того, щоб боронити державу проти московітів, почали чубитися між собою, здали Україну. І після цього була ціна, яка заплачена моєю нацією. Це був Голодомор, це був червоний терор з 37-41 років, це були депортації, це було 7 поколінь, які були викреслені з історії. Але зараз ми дуже добре підготувалися для того, щоб прочитати підручники і не повторювати помилок. І як би хто не хотів, які би гібридні спокуси до нас би не засилалися, українці збережуть єдність. І я в цьому твердо переконаний. Пане президенте, чи можемо і надалі сподіватися на продовження курсу на ЄС і НАТО? Це, власне, ключові позиції зовнішньої політики. Я би дуже хотів вам відповісти так. І я хочу сказати, що я все буду робити для того, щоб це було збережено. Чи є цей курс незворотній? На жаль, ні. Ще раз кажу, все, що від мене залежало, зміни до Конституції, реформування армії, закон сектору оборони і безпеки, прийняття і підписання угоди про асоціацію, поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі. Зроблено вже багато. Але чи можна сьогодні змінити законодавство і за волосся втягнути Україну назад в російське ярмо? Можна. І тому нам аж ніяк не можна допустити помилку. Аж ніяк не можна безвідповідально підійти до майбутнього України. Але я не маю жодного сумніву. Українці дуже відповідальні. Вони дуже компетентні. І цього разу зроблять і відповідальний вибір також. Ви згадали про програму подолання бідності. Ми бачимо, що в останні місяці йдеться про виплату пенсій, про монетизацію субсидій, про допомогу багатодітним родинам. І, власне, у багатьох виникає питання, чому ці ініціативи запроваджуються саме зараз? Чому, скажімо, не 2-3 роки тому, чи не тому, що саме зараз вибори? Відповідь складається з двох частин. По-перше, не саме зараз. Бо, наприклад, норма про індексацію пенсії була закладена ще в 17-му році. І тоді ж там було записано, що з 1 березня 2019 року будуть забезпечена індексація пенсії. По-друге, чому це 3-4 роки тому не робилося? Бо дуже велику ціну Україна заплатила за війну. Бо це було не тільки у вигляді жертв, а також захоплення промислового потенціалу, а також гібридна війна, коли були закриті ринки Росії, а також ембарго ринків, а також блокада транзиту на ринки третіх країн, вони хотіли нас поставити на коліна. І ми вивели економіку з піке. Ми забезпечили економічне зростання, яке йде вже 12 кварталів поспіль. Ми наповнили золотовалютні резерви, забезпечивши стабільність гривні. Ми вистрибнули по рейтингах Світового банку з точки зору інвестиційного клімату. Ми обмежили інфляцію і зростання цін, ми забезпечили фінансово-економічну стабільність. Але це все нічого, якщо це не відображається на добробуті українців. І тому є два етапи. Зараз створений фундамент, і ми маємо допомогти тим, хто потребує цієї допомоги в першу чергу. Хто її допомоги? Пенсіонери. Тому є, запам'ятайте, три програми. Перша програма – це є індексація пенсій. В середньому на 580 гривень мають бути підвищені пенсії по країні. Хто має більшу пенсію, то база більша. Я розумію, що це мало, але це те, що може економіка, пенсійний фонд. Це треба робити зараз. Нічого важливішого немає. Друга програма. Є ті, хто отримує мінімальну пенсію. І їм треба допомогти додатково. І тому є програма президентська, яка називається «Компенсація». Компенсація – це означає, що 2410 гривень, які вже є в пенсійному фонді, які ми назбирали через євроблях, 13 мільярдів 600 мільйонів. От 2410 гривень кожному, хто отримує мінімальну пенсію. 1205 в березні, 1205 в квітні. Половина пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію, ці гроші вже отримали. В цілому по країні це більше 1 мільйона 270 тисяч пенсіонерів. І 2410 гривень – це правильна відповідь. І третя позиція – це монетизація субсидій. Це означає, що коли люди раніше безготівково, без участі людини, з державного бюджету гроші йшли газовим компаніям, і люди аж ніяк не були змотивовані не економити, не забезпечити енергоефективність, ні отримувати за те, що вони економили живі гроші. Я сказав, треба довіряти українцям.
віддайте ці гроші. А ось вони не розрахуються. Розрахуються українці чесні і відповідальні. І з 1 березня у нас майже 4 мільйони отримувачів домогосподарств, які отримують субсидії, отримали гроші на руки. І дуже важливо, що був теплий лютий, теплий березень, можна перевірити лічильник, обов'язково це зробити. Можна трохи скоротити енергоспоживання, і всі зекономлені гроші залишаться в вашій кишені. Отже, індексація, отже, компенсація і отже, монетизація. І ще є одна категорія громадян, які потребують першочергової нашої допомоги. Це є багатодітні родини. Бо інколи здається, що народження третьої дитини – це як квіток в бідність. Бо зарплата та сама. Люди без дітей і люди з дітьми живуть, люди ж з дітьми живуть вдвічі гірше. Незважаючи на пакунок малюка, незважаючи на разову допомогу, тому було прийнято рішення. Кожна третя, четверта і будь-яка інша дитина отримує прожитковий мінімум. Зараз це 1626 гривень. Знову з другого півріччя 1779. Кожен місяць на третю-четверту дитину в 19-му році по досягненню 6 років, в 20-му – 12 років, в 21-му – 16 років. І це тільки початок, бо ключова позиція – друга фаза. Бо українці мають стати заможніми людьми. Ми випереджаючими темпами буде далі зростати мінімальна заробітна плата, середня заробітна плата в середньому по Україні, середня заробітна плата в грудні вже перевищила 10 тисяч гривень. Ми детінізуємо заробітну плату, гроші надходять до пенсійного фонду і як наслідок будуть підвищуватися пенсії. Ключова позиція – від зростання економіки зростає добробут кожного українця. Про інше не буде. І ми точно переможемо бідність в наступні 5 років. Це я вам обіцяю, Петро Порошенко. В якій країні хоче жити надалі, Петро Порошенко? Я хочу жити в той країні, де я вперше зустрів свою любов. В тій країні, де я народився. В тій країні, де я працюю. В країні члені Європейського Союзу. В країні демократичній. В країні вільній, в країні заможній. В великій Україні, країні вільних, заможніх і, дуже важливо, країні щасливих людей. А сам я мрію по завершенню президентських повноважень залишитися в політиці, взяти участь в виборах в парламент, в Європейський парламент і представляти Україну в Європейському парламенті, коли Україна вступить в Євросоюз. Тоді я буду вважати, що ми все зробили правильно. Дякую. Дякую вам, Ужгорці, і слава Україні. Героям слава, дякую вам, пане президенте. Спасибі, дуже приємно. Дякуємо вам, я нашим глядачам нагадаю, спілкувалися ми з президентом України Петром Порошенком. Все в нас буде добре. Я хочу подякувати, що незважаючи на дощ, 10 тисяч ужгородців зустрілися разом зі мною в Ужгороді. Незважаючи на дощ, що ми взяли спільну участь в роковинах Карпатської Січі, 80-х роковинах. Я дякую вам за активну і принципову позицію. Так тримати. Дякую тобі, Ужгород. Дякую тобі, Закарпаття. Дякуємо вам. Спасибі.